Експертна думка. Впливове бізнес-шоу. Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу «Україна. Експертна думка». Знову в ефірі національної радіостанції «Україна ФМ». З вами, як завжди, ваш Денис Кар. Сьогодні ми поговоримо про якісний сервіс та вихід українських торговельних компаній на міжнародні ринки. На прикладі компанії Zipline. Але для початку декілька загальних таких запитань до моєї гості, а потім вже познайомимося і будемо говорити детальніше про компанію. Отже, в мене перше питання до моєї сьогоднішньої співрозмовниці. Отже, чи легко сьогодні українські компанії конкурувати з великими міжнародними компаніями? Ні, не легко. Не легко, але не можна. легко, але все можливо. Окей. Ви більше орієнтовані на гуртових клієнтів, чи для вас важливий, в принципі, будь-хто і навіть роздрібний покупець? З самого початку ми акцентували саме увагу на гуртових продажах, тому що ми були саме зацікавлені в них, але, на жаль, з тими подіями, які ми маємо на сьогодні, які почались 3 роки тому, ми зрозуміли те, що справа навіть не, скажімо так, не в фінансах і просто не в розвитку компанії як самої, а в допомозі простим українцям, які втратили свої домівки, на жаль, а й саме свою працю. І тому ми вирішили змінити напрямок нашої діяльності і таким чином допомагати, до цього ж розвиваючи свою компанію. Так, окей, зрозуміло. Для вас найголовніше все ж таки ціна чи якість товарів? Звичайно, якість. Угу. Мені здається, взагалі, якість – це для українців зараз якась така дуже-дуже важлива штука. І мені здається, що вимоги по якості у нас, мабуть, одні з найвищих в світі. Це точно. Наскільки реально побудувати довіру покупця до магазину лише через, там, не знаю, сайт, соцмережі? І наскільки важливо от саме фізичні точки продажу? Теж важливі. Але з приходом пандемії, на жаль, зараз, якби тоді почалася онлайн-торгівля, онлайн, скажімо, розвиток e-commerce, і тому є 3 складових, які я вважаю найголовніших, саме коли ти розвиваєш свій інтернет, наприклад, магазин. Це швидкість комунікації з клієнтом, якість, і сервіс. Навіть якщо не тільки сервіс, я не знаю, B2B, чи там, я не знаю, між клієнтом, а й сервіс при будь-яких неполадках. Угу. І що сталося. І останнє запитання. Вихід на закордонні ринки. Для українських компаній, в першу чергу, звісно ж, це виклик, чи все ж таки, як то кажуть, закономірний етап розвитку компаній, і українські компанії вже давно переросли український ринок? Так, як людина, яка теж більшості часу протягом цих 3 років була за кордоном, це в першу чергу те, щоб, скажімо так, познайомити міжнародні ринки з тим, що українське – це одне з найкращих. Це найголовніше. І взагалі це просто, скажімо так, якийсь саме наступний етап розвитку твоєї компанії і все. Угу. І правильно, менше пафосу. Ринок додали. І додали, так. Правильно. Окей, друзі, ось така у нас сьогодні буде бесіда. Зараз будемо детально знайомитися безпосередньо вже з компанією Zipline. І в гостях у мене Яценко Вікторія, директорка компанії Zipline. Я вас вітаю. Вітаю вас також. Вікторія, трошечки в тему занурились. Давайте тепер ближче безпосередньо вже до компанії. Розказуйте, як з'явилась ідея створити компанію, з чого взагалі починали, там, не знаю, перші товари, перші клієнти. Почалося все просто з найдрібніших товарів, пов'язані з побутовою технікою, не знаю, скажімо так, з астрономією в цілому, так. І на даний час, в 25-му році ми маємо і те, що маємо зараз, що нас пізнають, нас люблять і хочуть нас мати, наш саме товар.
І з цим я дуже пишаюся тим, що українські маленькі компанії можуть таким чином просто за менше, ніж за якихось там 7 років отримати цю довіру і такий флоу від покупців, що бажають купувати навіть таким чином, просто замовляти з іншої країни, будучи десь, я не знаю, за кордоном, саме наш товар. І це є безцінне. А тоді розкажіть, будь ласка, як виглядає ваш безпосередньо асортимент, що саме продається, ну і що користується найбільшим попитом? Зараз почну з того, що користується саме найбільшим попитом. Це саме маленька побутова техніка, тобто компактність. Люди зараз живуть в такому режимі, що невідомо, чи завтра ти будеш, я не знаю, там в Англії чи в Україні. І найголовніше – це якість приготовленої самої їжі, і тому найпопулярнішим товаром у нас зараз є наші аерофритюрниці. Це є хід, і бо просто навіть, я не знаю, по звітності ми бачимо, наскільки люди хочуть і бажають отримати даний товар. Також, взагалі, не буду акцентувати на якомусь єдиному, наприклад, товарі. Я вважаю, що кожен наш товар користується попитом. Але найголовніше, таким нашим хітом є це аерофритюрниця. Я зрозумів. Коротше кажучи, різні просто моделі, і це є класно, тому що зараз, скажімо так, як ніколи раніше, люди починають турбуватися за своє здоров'я, особливо так, будучи, скажімо, споживаючи закордонну їжу. Опа, так трошечки така колкость полетіла. Так, і полетить. Бо я знаю, про що я говорю. Прекрасно. Це я розумію. Людина в Європі, а все рівно наше українське найкраще. Це дуже круто. 100%, навіть 1000. Друзі, сьогодні у мене в гостях Яценко Вікторія, директорка компанії Zipline. І говоримо ми безпосередньо якраз про високу якість сервісу і українські товари та послуги в Європі. Вікторія, скажіть мені, будь ласка, ви сьогодні говорили вже трошечки про сервіс, він досить важливий. Які, я не знаю, принципи, можливо, роботи якраз безпосередньо щодо сервісу? Найважливіше для нас це є те, щоб наш клієнт залишався задоволений і не після того, як пройде, не знаю, там місяць законної, скажімо так, гарантії на даний товар. Для нас важливо завжди залишати це наше обличчя бренду, і при будь-яких ситуаціях, коли звертаються до нас наші клієнти, ми, якщо не обміняємо, наприклад, там всю, скажімо, цілковитий товар, ми обміняємо, я не знаю, певну частину, яка була навіть не з нашої сторони, як в 95% так відбувається, було зламаним, чи модифіковане, і ми це змінюємо просто. Бо часто буває так, що ми користуємося послугами інших логістичних компаній, і саме, скажімо, проблеми трапляються саме з їх сторони. Але ми це розуміємо. Ми розуміємо, що це сталося, скажімо так, несвідомо. І тому маємо можливість і забезпечуємо все для того, щоб наш клієнт був задоволений. Це є найголовніше, я вважаю. Угу. А взагалі, наскільки зараз з урахуванням певних нюансів, звісно ж, в Україні важко забезпечувати, по-перше, гарантію, да? Це з цим простіше, а швидку доставку. Логістика все ж таки така, знаєте, кажуть, важкувата в Україні. Я б не сказала, що вона так тяжка. Наша улюблену пошту, яка просто за лічені, я не знаю, там години, просто до рук надійшла і привезе дану там посилку чи так далі. Тому
Користуючись такими компаніями, наш клієнт завжди є задоволений. Плюс до того, якщо ми співпрацюємо з нашими гуртовими клієнтами, то вже на їх саме відповідальність саме йде доставка даної тієї частини чи товару. І таким чином, як від нас напряму, так і від, скажімо, B2B клієнтів, вони отримують свій сервіс. А скажіть, будь ласка, взагалі, протягом всього часу існування компанії, з якими доводилося стикатися викликами, бо відомий факт, що український бізнес постійно знаходиться, знаєте, в боротьбі з якимись викликами чи якимись штуками. Що у вас було такого, що, можливо, могли б поділитися, скажімо так? Брак працівників і, на жаль, було так, що ми самі просто, я не знаю, там по ночах. Але було класно то, що навіть коли тебе немає працівників, в тебе є великий попит. Значить, це означає, що люди цікавляться і люди дійсно захоплені і задоволені нашою якістю. Це було на початку повномасштабного вторгнення, а надалі це, скажімо так, певні, як і завжди в кожній компанії, яка користується послугами інших, це і бізнес. І викликом було те, що із маленькими проблемами це недобросовісність інших там компаній в наданні їхніх послуг. І все. Бачите, насправді, не так-то й багато викликів. Друзі, сьогодні навіть, щоб і було, я скажу так. Справились би. Так. І все, і правильно, це я розумію. Друзі, сьогодні в гостях Яценко Вікторія, директорка компанії Zipline. Вікторія, скажіть мені, будь ласка, які взагалі плани і цілі у вас от на найближчий час, да, можливо, розширення бізнесу, там більше підете в онлайн чи навпаки в офлайн, розказуйте. Це розширення нашого асортименту. Ще одна із цілей – це розробка нових саме технологій і товарів, які ми будемо розповсюджувати. Як ми акцентували увагу на початку, це вихід на ринки інших країн. Зараз наразі у нас в цілях такі на перспективу це вийти на ринок Польщі і Чехії. Тому що ми вже зробили крок виходу в Молдову. Тобто, скажімо так, розширення нашого асортименту на сусідні країни. А потім побачимо. А асортимент продукції, ви сказали, ви якийсь напрямок відкриєте, якісь там нові, не знаю, чи просто більша кількість в тому, що вже маєте? Кількість у нас і наразі дуже велика, і у мене в планах просто розробити саме нового напрямку. І саме в цьому місяці і починаємо саме співпрацю з нашими партнерами, саме в принципі, в знаходженні класних інженерів, я не знаю, там просто проєктантів в даній сфері. Хай це буде секретом для наших клієнтів, щоб вони захопленням чекали на наше розширення. Правильно, трошечки привідкрили завісу, але далі, як то кажуть, очікуйте. Так, тому що вже 100% я можу говорити про, скажімо, про здійснення даних там бажань і таких думок, саме коли вже буде все урегульовано. Окей, ну що ж, друзі, ви зрозуміли, чекайте новинок від компанії Zipline і якимось чимось приємним здивують, насправді, ця компанія. Вікторія, я вам дуже дякую за бесіду. Цікаво поділилися і принципами ведення свого бізнесу, і трошки познайомили з компанією. Я вам бажаю успіхів, хай ваші всі плани здійсняться. Ми успішно, український бізнес буде масштабуватися, і європейський
європейці в черговий раз побачать, які ми офігенні і який рівень сервісу та якість ми надаємо. І як треба насправді працювати. Це правда. Я також вам дуже вдячна. А щодо європейців, вони і так вже знають, що ми є одним із найкращих. Просто це питання часу. Це питання часу. І ви в тому числі працюєте над цим. Так. Тому, бачите, як то кажуть, гарно працюєте на безпосередньо імідж батьківщини. Друзі, сьогодні у мене в гостях була Яценко Вікторія, директорка компанії Zipline. Говорили про якісний сервіс та вихід українських торговельних компаній на міжнародні ринки. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі. Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.